Шосте місце по Україні. Таким є показник Хмельницької області за рівнем заборгованості по виплаті заробітної плати. Тільки за один місяць борг зріс з 5 до 17 мільйонів гривень. Найбільше до цієї цифри додала Шепетівська районна лікарня. Причина зростання боргу із утворенням заборгованості заробітної плати виникла на 8 підприємствах, і ця сума за місяць зросла на 12,3 мільйона. Це безпосередньо Шепетівська центральна районна лікарня дала борг 5,3 мільйона. Це завод «Точний механіки» місто Кам'янець-Подільський 4,3 мільйона. Це Шепетівський гранд кар'єр «Пронекс» 1,5 мільйонів. Невтішна ситуація із зростанням середньої заробітної плати. За кілька місяців наш край скотився на декілька позицій в загальнодержавному рейтингу. Показник рівня заробітної плати, якщо ми його в середині року мали 14-15 місце, то безпосередньо 5-6 районів знижує показник рівня заробітної плати, і область на сьогоднішній день посідає 20-21 місце. В адміністрації стурбовані цифрами офіційних заробітних плат, зокрема у працівників сільського господарства. В одних районах вона сягає близько 30 тисяч гривень, в інших – менше 10 за одну і ту ж саму виконану роботу. Чиновники кажуть, таким чином підприємці йдуть на хитрощі із податковою системою. Значить, від 17 тисяч найбільша заробітна плата, значить, за Костянтинівський навіть 28, і найнижче в Волинецькій 4 тисячі. Це в 7 разів різниця. Це права тінь за плату. Через це управління праці буде проводити роз'яснювальні роботи та своєрідні перевірки діяльності підприємств, де зафіксована найменша цифра заробітної плати. Ми розуміємо, скільки неофіційної праці взагалі є. По нашим підрахункам це десятки тисяч. Ще є багато роботи для того, щоб у цю, скажімо, стіні виводити неофіційних працівників. Максим Посполіта, Ігор Плішка, головні новини Хмельниччини.